Ми тут, щоб проїхатися по останній великій глушині Європи. Ні разу не заїжджаючи нижче за полярне коло. Потрапимо у біду, до цивілізації далеко. В одного з них одна нога. Це ж треба. Хіба ти не казав, що привезеш найкращу машину для ралі? Ти привіз не те. Я старший за вас, і з віком приходить вага. Ти щойно вкрав автобусну зупинку? Заносить. Якого біса? Машина для бізнесменів, трясся. Ми зменшилися, чи все тут більше за нас? Не знаю. Заради безпеки треба зупинитися. Для цього тут і гравійна пастка. Господи, світло не горить. Цікаво, через скільки часу він скаже: «Гаразд, я підпалюю її». Перестарався. Буркотливий. Іде, що вони роблять? Спецпризначенці. Злі старпери. Козел! Пішов ти! Ідуть у відрив. Привіт, Фінляндія! О, сюрприз! Ти ще дещо маєш знати. Норвегія воює з Голландією. Господи, стережися, хіба? Джеймс, їдло Мей готовий. У мене є шезлонг і хороша книга. О, Боже! Тепер я повністю швед. Скандинавський розгон, гран-тур, скандинавський ривок. Ми спали в експозиції музею. Вони не знають? Ні. Що ми тут ночували? Я досі без штанів. Дивіться в озвученні від групи «Воднарило» і долучайтеся до нас у Телеграмі.